Українське радіо. Стежимо за новинами цілодобово. Інформаційна служба Суспільного у студії з новинами Єгор Устинов. Сьогодні четвер, 24 лютого. Сонце зійде о 6 годині 52 хвилини, а зайде о 17:31. Тривалість світлового дня 10 годин 39 хвилин. Президент Росії Володимир Путін заявив про проведення спеціальної операції проти України. Таке рішення він ухвалив після звернення ватажків так званих ДНР та ЛНР. Про це йшлося у зверненні Путіна до росіян. Він сказав, що до планів Росії не входить окупація України. Російський президент також закликав українських військових скласти зброю. Нагадаю, напередодні Путін отримав дозвіл російського парламенту на застосування Збройних сил Росії за межами країни. Ввечері у Кремлі також повідомили про отримання звернення ватажків угруповання ДНР та ЛНР Дениса Пушиліна та Леоніда Пасічника з проханням надати їм військову допомогу. Тим часом президент України Володимир Зеленський раніше звернувся до громадян Росії з питанням, чи хочуть вони війни, а також запевнив, що народ України прагне миру. Володимир Зеленський у щоденному зверненні повідомив, що 23 лютого ініціював телефонну розмову із президентом Росії Володимиром Путіним, але не отримав відповіді. У низці українських міст пролунали постріли, про це повідомляють у соцмережах жителі Києва, Харкова, Чернігівської області, Одеси та інших. Наразі немає підтвердження про те, звідки вибухи. Радник голови МВС Антон Геращенко повідомив, що по центрах військового управління у Києві та Харкові завдали ракетних ударів, йдуть артилерійські обстріли кордону. Напередодні Верховна Рада запровадила надзвичайний стан в Україні. З таким поданням до парламенту звернулася Рада національної безпеки та оборони України. Вона запропонувала запровадити на 30 днів режим надзвичайного стану на всій території України, крім Донецької і Луганської областей, де вже діє надзвичайний правовий режим. Екстрений саміт глав держави урядів Європейського Союзу відбудеться сьогодні. На порядку денному визнання Росією незалежності угруповання ЛДНР. Про це йдеться в листі голови Євроради Шарля Мішеля. У ньому сказано, що агресивні дії Росії порушують міжнародне право, територіальну цілісність і суверенітет України. Вони також підривають порядок європейської безпеки. У листі закликають до єдності країн ЄС і колективного підходу до дій. Новини на Українському радіо. На три дні від сьогодні по 26 лютого Україна від'єднається від енергосистем Росії та Білорусі. Це буде перший етап випробування енергосистеми в ізольованому режимі в рамках підготовки до синхронізації з європейською енергетичною системою, повідомляє Укренерго. До цього часу ОС України буде від'єднано з об'єднано з островом Бурштинської ТЕС. Дві частини енергосистеми України працюватимуть синхронно. Метою випробувань є продемонструвати здатність енергосистеми підтримати необхідну частоту у різних режимах роботи. Тестування передбачають почергове проведення відключення генерації та навантаження. Українське радіо. Новини без маніпуляцій.